Приїзд з першої ротації військових влітку 2014 року та роботи на блокпості у 2014 році на сході України. Ці дві світлини представлені на фотовиставці «Мужність в об'єктиві» від відділу комунікації Головного управління Нацполіції Миколаївської області. Заступник командира роти «Миколаїв» Андрій Меркулов каже, їхній підрозділ досі бере участь в операції об'єднаних сил. Підрозділ був створений навесні 2014 року. Потім був набор, підготовка, і влітку 14-го року ми перший раз поїхали. Отут якраз ця світлина – це перші хлопці, які приїхали з Востока. Приємно, що думають про, і про нас, і про військових, літають, спомінають не тільки в цей день, а й взагалі. Дуже приємно, що є таке свято, і що нас привітали. І пригласили на цю виставку. Виставку прийшов відвідати ветеран АТО Ілля Шполянський. Чоловік служив в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Говорить, у цьому заході не вирізняє жодну зі світлин, оскільки на кожній з них бачить своїх друзів, знайомих військовослужбовців. Виставка – це дуже важливо, тому що суспільство має, має таку схильність звикати до всього. І війна – це така справа, війна не закінчена, вона іде, і хоча, слава Богу, сьогодні загиблих менше, але вона може розвернутися будь-якої секунди. І ту територію, яку ми обороняємо, і ту кількість загиблих потенційно, яка, не дай Боже, може бути, вона зав'язується в тому числі на моральний стан, а може і в першу чергу, на моральний стан тих військ, тих військовослужбовців, тих героїв, які нас захищають. Для пересічного мешканця Миколаєва, для того, щоб відчувати себе в безпеці, потрібно поважати захисників і підтримати їх. І в тому числі це можливо через різні культурні заходи, в тому числі через фотовиставки. Олена Вихор з 2018 року почала займатися фотографією. На виставці представлені три світлини її авторства. Жінка розповідає про одну з них, зроблену 2 роки тому. Це вона відбувалася на 8-му причалі, коли хлопці приїхали з зони АТО. І їх награждали грамотами, медалями. На заході представлені 40 світлин від архівів відділу комунікації Нацполіції Миколаївської області, військової частини А-44-65 та 10 фотографів. Фотовиставка «Мужність в об'єктиві» відбувається у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Співорганізатором заходу також виступив благодійний фонд «Індиго». Голова фонду Ольга Криницька говорить, отримали більше 300 світлин, які могли взяти участь у виставці, але через можливості приміщення і карантинні обмеження обрали такі роботи, де могли бути представлені усі роди військ. Це пілотний проект, тому що протягом 5 років ми плануємо висвітлювати діяльність наших військових частин. Тобто зараз вони присутні всі, а потім ми плануємо робити окремі бригади, окремі МЧС, тобто міліція, тобто окремі батальйони і так далі. Наші миколаївці мають знати, що як живуть наші воїни, як вони, що вони роблять і які взагалі є частини. Тому що декілька миколаївців, вони не знають навіть, які частини у нас Миколаїв існують. Фотовиставка «Мужність в об'єктиві» триватиме до 19 грудня. Олександр Гресь, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.